Доброго дня. Це новий проєкт на телеканалі «Вітер». Він називається «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Ми говоримо про ті нові виклики, нові ситуації, які кожного дня виникають перед всіма українцями, які стосуються, звичайно, перш за все, нашого регіону. Про нові колективні договори, які виникають у нас і необхідні в нових обставинах. І от сьогодні тема нашої програми – «Чи всі чоловіки мають іти воювати?» Дуже серйозна тема. Я представляю вам наших спікерів. Андрій Фоменко, кризовий психолог, засновник центру «Коловорот», людина, яка займається з воїнами, з ветеранами АТО з 2014 року і багато знається на цій справі. Я маю надію, що Андрій нам скаже багато з досвіду і на прикладах прямо. Ви за те, щоб воювали тільки професіонали? Я за перевагу якості над кількістю. В нашому випадку це доцільно. І представляю вам Дмитра Борисенко. Дмитро – засновник громадської організації Arms Club. Людина, яка вважає, що мають воювати, чоловіки мають іти воювати абсолютно всі. Да, підготовлені. Підготовить і воювати. Після того, як пройшли, але все одно всі мають до цього бути дотичними. Цього вимагає ситуація. Ми запитали наших читачів, глядачів на всіх платформах, в Фейсбуці, Інстаграмі, в нашому телеграм-каналі. І ось що виявилося, що тільки 20% респондентів вважає, що воювати має кожен чоловік. Тільки 20%. 80% думають, що воювати мають тільки професіональні військові та добровольці за умови належної фізичної та психологічної підготовки. От давайте просто стартуємо з цих цифр. Дмитро Анатолійович, ось така одностайність. 80% проти вашої точки зору. Дозвольте зауваження. У вас там 80% написано добровольці. Добровольці – це не професійні військові. От ви взяли 80%, у вас йдуть добровольці. Добровольці ніколи не були професійними. Ви пам'ятаєте початок війни, так, Вадим? Ви прийшли до нас тоді в підрозділ, ви також взяли в руки зброю. Був тоді відомий всі нам Андрій Павлович Райковий, який теж був готовий піти до зброї. Я хочу вас запитати, ви професійний військовий? Ні. А чому ви прийшли? Тому що мені здалося, що це зараз питання кожної людини, не тільки чоловіків взагалі. Ви прийшли. І це ви взяли перший зброю, порив. Ви взяли свою зброю, так. Ви прийшли воювати. Ми тоді працювали на Миколаївському напрямку, йшли колони, ми працювали. І ви були готові, ви сиділи з усіма на постах, ви відпрацьовували. І я ж повторюсь, і ви не були професійними військовими. Це зараз у нас трохи спало, там лінія фронту відвинулася, і зараз вже ви вернулися в свій режим. Так? Так. То з вашої точки зору, ото була якраз та ситуація, яку ми мали використати. Кожен повинен взяти в руки зброю і захистити себе. Можна один аргумент зразу? Звичайно. Ви розумієте, ви пам'ятаєте всі Бучу і Ірпінь. Мої колеги заходили тоді в Бучу, і в дворах багатоповерхівок лежали розстріляні чоловіки віком від 18 до 40. Які просто залишились вдома? Які просто залишились і захотіли перечекати. Я нічого не маю проти цього, але настільки б вони повисили свою живучість і шанс на своє виживання, взявши в руки зброю. Просто явившись до воєнкомату або в ТРО? Просто чи явившись, чи на пункти видачі, неважно, тоді була ситуація. Видавали можна, чи просто було під'єднатися до будь-якого підрозділу, з яким потрібно було відпрацювати. Настільки, скажіть, будь ласка, була б їхній шанс на виживання і живучість? Звичайно, вони принаймні не сиділи б вдома і не чекали, поки за них. У них був би шанс вижити. Вони б не лежали там розстріляні. Дмитре, а чи був у країни тоді шанс в такому бліц-режимі підготувати цих людей? Не було. Яка тоді підготовка, як вони заходять, вони в місті, вони заходять, грабують, будемо говорити, займаються насильництвом і так далі. Коли готувати? Брати і робити. Те, що вмієш, роби. Дякую за вашу точку зору. Андрію, Слушний аргумент.
Чим ми можемо заперечити? Чому ви проти? От ви не сприймаєте аргументів Дмитра от, в даному випадку? Цілком сприймаю. Що протиставити можна? Угу. Цілком сприймаю аргумент, і ми маємо бути свідомі того, що певна частина логічної побудови в цій тезі є. Ми абсолютно свідомі того, що дійсно підвисилась би виживаємість тих людей, які загинули, тому що вони не оборонялися. Це факт. Інша справа – те, що не всі ті люди, які залишилися і загинули, потім пішли в Збройні Сили або пішли до підрозділів там, територіальної оборони, або пізніше в якісь добровольчі формування. Навіть, тобто тоді була кризова ситуація, коли йшлося про реакцію людей, і кожен вибирав для себе тип реакції на ситуацію критичну. Це правда, але воювати вирішили не всі далі. Достатньо було того, що звільнили їх і певні території, і після цього люди повернулися до своїх осель, а дехто пережив навалу орків і лишився, знов-таки, за місцем проживання і не пішов воювати. Тому треба розуміти, що і там це працювало не з усіма. І також треба розуміти, що дехто таки взяв зброю з цих же територій, так? А дехто вирішив для себе, що так йому буде простіше і, можливо, комфортніше. Ну, тут не підходить, мабуть, слово. Так для нього буде природніше. Тому, знов-таки, зброю взяли ті, хто її мав взяти. І це якраз про добровольців. І я тезу про добровольців розділяю. Я вважаю, що люди, які вважають себе мотивованими для того, щоб здійснити опір, вони дійсно це роблять з 2014 року, ми це знаємо. Але чому в опитувальнику вони були включені до інших сил самооборони України? Да? Там у нас є зараз такий термін – сили оборони України. Не самооборони, сили оборони України. Туди входять, до речі, і представники правоохоронних органів, і представники спеціальних служб. Ми маємо чітко розуміти, що по своєму характеру поведінки, по особливостям своєї життєвого сприйняття, ми маємо розуміти, що добровольці, вони навчаться, коли хотять. Да? Тобто це люди, які прирівнюються до інших в силах оборони України, які хочуть навчитися і діяти, протидіяти агресії. Тому, власне, я розумію, чому шановний опонент зараз сказав, що це дійсно не професійні військові, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що ці люди швидко навчаються. Да? Мотивовані люди швидко навчаються, і люди, у яких тип нервової організації спротив, вони швидко навчаються. Це правда. Але, знов таки, це тільки частина прошарку нашого суспільства, якраз добровольці, і зараз не така вже і значна, тобто по їх належності до окремих добровольчих підрозділів, тому що частина добровольців ЗСУ зараз, частина добровольців територіальної оборони і частина лише в добровольчих формуваннях. Тому ми маємо розуміти, що знов-таки не всі. І знов-таки це менша складова. Питання. Кого ми вважаємо професійними військовими? Навчених людей, навчених воювати. Навчених володіти зброєю, знаючих тактики спеціальну. Ви маєте на увазі юридично? Ні. З моєї точки зору. І маючи відповідне уявлення про те, як діяти в зоні бойових дій, маючи на увазі не тільки виживання, а й ефективність підрозділу. Так. Люди, які в резерві, є резерв, є люди, які у нас майже кожен, там, не знаю, по статистиці, да, відслужив срочну службу. Строкову службу. Строкову службу він відслужив. Він ким являється? Військовозобов'язаним. Він професійний військовий чи він непрофесійний? От тут складне питання – непрофесійний. Чому? Тому що, скажімо так, якщо він навіть мав досвід військової служби і він має іншу професію після закінчення військової служби, то він професіонал в своїй справі. Геть не професіонал в військовій справі. Рядовий. А ну, сержанти, можливо, можуть належати до цієї складової, сержанти вище.
Можна, дозвольте, що питання. Стільки потрібно людині часу, щоб стати професійним військовим, на вашу думку? Я думаю, що не менше року. Так, по статистиці це було під час проходження людьми строкової служби, ви це знаєте. Строкова служба у нас рік-півтора, він стає професійним військовим. Ну, ви ще одне з одної з військових спеціальностей. Давайте. Ви сівши один раз на велосипед, покатавшись, поставили його, через 10 років сядете на нього і поїдете, чи вам треба проходити нові курси? Про велосипед точно, а про настріл інша справа, і вам це відомо. Да? Мені це дуже відомо, але якщо є, ота, будемо говорити, якщо є навички, ви швидко до них вертаєтесь. Зверніть увагу ще на одне питання, яке важливо розуміти нам усім зараз, я думаю. Війна змінює характер поведінки на полі бою, змінює техніку, змінює засоби вогневого ураження і, ну, те, що узагальнюється, да, таким словом, як засоби вогневого ураження. І ми маємо розуміти, що людину для цього треба готувати. Не дивлячись на те, що у неї колись 15, 20, 25 років був якийсь армійський досвід. Саме армійський, він армійський. Не бойовий все одно. Він не бойовий. Він не рівень бойовий. Підготовки армійський, і зараз у нас... Ви бачите нашу ситуацію, да? Да, навіть професійні там, рівень там, нашого спецназу і всі, вони проходять, перенавчаються. Тому що ми переходимо на стандарти НАТО. Да. І я думаю, може люба людина навчитися якимось навичкам, да, військової там служби. Тримати зброю, обслуговувати, бути, щось виконувати, якісь завдання. Абсолютно люба. Угу. Можна любу людину навчити. Навчити можна, так. Да. Можна. Я не беру категорію людей, там, інваліди, люди з якимись там вадами, будемо говорити, вікова категорія. Цих ми не беремо. Ми беремо нормальних от чоловіків. Угу. Ми заходимо, такий приклад, да, в спортзал. Угу. Зараз навіть, угу. Да, є хлопці такі, стоять, тренуються, качаються, все. Вони... Про перемогу вони здатні перемагати в спорті, все, але вони тут. Так. І вони, навчившись одному, вони не можуть, да, получається, навчитись тримати зброю і вийти захищати себе. Себе і свою родину. Не треба захищати мене, там всіх. Себе захищати. Чудова ідея про себе тому, і свою родину. Тому що у нас війна, нас всіх вона зобов'язує. Ще таке питання, ви як психолог, от у нас же нема містечкової війни. Да, давайте так, в там, в Запорізькій області йде війна, нехай вони розбираються. А ми тут будемо готуватися, чекати, і хай вони розберуться. Не розберуться, потім прийдуть до нас, ми будемо розбиратися. Угу. У нас нема такого зараз? Угу. Немає. Ми всі збираємося. Зараз той час, коли повинні всі згуртуватися. Той час, коли всі чоловіки, які можуть тримати зброю, якщо є в цьому необхідність. Є резерви, є просто, я розумію, там кадрове питання, коли не треба заповнений штат, але вони стоять в резерві. Угу. Ну вони не тікають, угу. Вони стоять угу. В резерві. І вони чекають своєї черги, коли їм скажуть, давайте, хлопці, пішли, проходимо курс навчання. Місяць, неважно, два, вони проходять курс навчання, будучи, немає у нас такого, будемо говорити, професії, там, у нас є обов'язок захищати землю. Професор ти, хто там, режисер, хто там, є обов'язок. От Вадим у нас режисер, да, як правильно, не буду, да. Але він взяв в руки зброю. От людина далека до зброї взагалі, а він взяв зброю і прийшов захищати. Він захищати прийшов в рідну землю. Так. Ні, ну, я від зброї недалека, я далека від військового саме. Ну, і від військового, так. Да. Але він прийшов, йому поставили задачу, він зрозумів, що йому треба робити, і він готовий її виконувати. Угу. Тому що така ситуація. Так. А коли ми будемо орієнтуватися на професійну армію, угу. Професіонал, хто такий професіонал? Професіонал – це людина, яка присвятила своє життя, всю цю військовій справі, у всіх напрямках він розуміється. І такі люди, професіонали, їх в армії їх тримають для чого? Вони займаються чим?
плануванням, вони повинні займатися підготовкою особового складу, вони повинні виробляти якісь стратегії і так далі. Вони професіонали. А є особовий склад, який навчають, він виконує завдання. Я говорю по армійським порядкам і так далі. Це не для того, що... А є у нас обов'язок і бажання. Так. Ми ж не бажаємо, дивіться, давайте будемо чекати, ми пересидимо, воно пройде, а ми потім вийдемо і скажемо, все хорошо, все добре, воно минуло, його немає. Угу. Дмитро Анатолійович. Чому так повинно воно бути? Мені дуже вас цікаво слухати. Я просто як заслухаюсь, я навіть ледве не забув, що я ж ведучий цієї програми. Вибачте. Дивіться. Я вже розумію, куди, в які подальші там ракурси треба її вести, але я хотів би, щоб ми ще почули, що сказали нашим журналістам люди на вулицях з приводу нашого питання, і потім уже з цієї точки зору... Я буду говорити. Звичайно. Все має відбуватися з точки зору професіоналізму, і, мабуть, тут варто орієнтуватися в першу чергу на стандарти НАТО, а не на застарілі стандарти Радянського Союзу, коли там дійсно є вітчизна, і там кожен, в залежності від того, вміє, не вміє, які в нього фізичні кондиції, змушений йти і там обороняти вітчизну. Так не має бути, це має бути професійно, бажано за контрактом. Всі повинні, звісно. Когда такое случается в стране и такой агрессор приходится, это надо немедленным путем просто это искоренить и все, чтобы наладить дальнейшую жизнь. Да, обязательно должен каждый мужчина сейчас выйти и сесть на это. Не все, но выезжать не повинні. Ну, повинні працювати тут. Ну, не так, що всі подряд. Кому-то треба варити, кому-то треба возити людей. Я вважаю, що мобілізація потрібна, звісно. Так, ну, кожен сам захоче. Якщо є... так сказать, не знаю, чувство украинца какого-то, конечно, надо идти и помогать. Да, конечно, нормально. Надо развалить их побыстрее всех, то и все закончится. І ось кожен з вас побачив серед точок зору цих людей підкріплення і згоду саме зі своєю точкою зору, правильно? Ні. Ви показали дівчину, яка говорить тезами з телебачення. Є стандарти НАТО, є отак. Вона говорила те, що говорять зараз кругом інтернет і телебачення. Але ніхто не всі стандарти НАТО і так далі. А де бувають стандарти НАТО, коли заходять вони в міста, я повторюсь, і роблять безчинство? Які стандарти? Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, я би хотів, щоб ми з іншого боку трошечки на все це глянули. Є люди, всі хотіли, так? Я знаю, в тому ж нашому підрозділі були люди, які хотіли, причому вони хотіли конкретно воювати, і коли війни не почалося там протягом 2-3 тижнів, вони прямо вже не знали, куди себе подіти. Да, ті, хто хотів, ті пішов, склав присягу, пішли конкретно в війська. Ті, хто зрозуміли, що не доходять до нас, ті, хто саме, як гуцули кажуть, боронити край збиралися. А ні, давайте я поки піду позаймаюся своїми справами, потім як потрібен буду позвати. Ну, те ж, що і зі мною так сталося. Дивіться, я просто прошу, що є люди, які хочуть, але не можуть. А є люди, які можуть, але не хочуть. Яка між ними різниця? От ми маємо їх якось, ми їх маємо визначити, знайти і зрозуміти. Чи вони самі мають там прийти в чергу до воєнкомату? У нас невелика така проблема зараз з тим, що ми маємо дві тези саме так з телебачення засобів масової інформації, коли військове керівництво у нас говорить, і ми це уважно чуємо, що ми маємо робити ставку на професіоналізм і на технічне забезпечення Збройних сил. Тобто на це озвучено, да, це озвучується штабами, генеральним штабом, Міністерством оборони. Чому? І ми це все розуміємо в Україні, да, ми ж не живемо десь в країні, де говорять якимись шаблонами, тому що є цифри. Я розумію, чому так. Тому що є 130 мільйонів, а є 35 мільйонів чи 37 мільйонів. І ми розуміємо, що
Єдине, про що ми можемо мріяти, це те, що у нас буде достатньо технічного забезпечення для того, щоб перемогти в цій війні. Ви зараз говорите про населення країн, які воюють. Так, да, звісно, да, я розумію. У нас лінія фронту стільки, кими більше тисяч. Абсолютно вірно, і це про угрупування, але ми говоримо про мобілізаційні резерви і ресурси країн. Про це не можна, ну це не можна скидати з рахунків. Саме тому зараз ми чуємо так багато розмов про хімарси, про інші технічні засоби. І також, якщо говорити про початок війни, ми також багато говорили про джавеліни, згадайте, і про байрактари. Тому ми говорити про те, що ми кількістю можемо щось протиставити, кількістю, це ну як мінімум. Дуже складне дискутивне питання, і я думаю, що воно таке має вирішувати професіонали в цьому питанні. Я себе таки не вважаю, але ще не. Да. Андрію, ну просто якщо ми не можемо протиставити кількістю загальною кількістю, то ми тим більше не можемо кількістю професіоналів, бо їх буде ще менше. Я думаю, що там, ну із того, що нам зараз говорять знов таки експерти, да, і представники влади також, да, то професіонали поступово скінчуються там. Але великою кількістю строковиків і добровольців у цих націоналістичних тепер уже батальйонів з боку так званої федерації, значить, ну що вони покажуть, ми ще поки що не знаємо. Да? І ми не можемо сказати точно, наскільки це буде ефективно. Але якщо шапка закидательством, ну враховувати тільки можливості закидати шапками, ну тобто кількістю, це мені дуже кажуть, ну мені здається, на мій хлопський погляд, мені здається, це дуже ризиковано. Це раз. Тобто нам потрібні оператори. Да, ми зараз говоримо, що ми виходимо на рівень оператора військових засобів. Да? Не оператор... той, що сидить в окопі з автоматом, а той, який, а той, там, який дронами... керує дронами і так далі. Да? І отут питання в тому, в наступному, друга теза, з якою я, власне, прийшов, да? Чому я зараз якраз з цього боку, а не поруч з опонентом. Тому що друге, що турбує, тобто узагальнення не годиться, треба помірковано ставитися. Друге питання про те, що ми називаємо воювати. Давайте говорити про це. Тому що якщо ми говоримо, що воюють всі військовослужбовці, то це некоректно. І ви знаєте. Не всі військовослужбовці воюють. Це мається на увазі про саме брати участь у бойових діях. Звісно. Ну, якщо ми говоримо воювати... Ми вже переходимо в другу площину. Ну, ми ж про воювати говоримо. Про воювати і лінію зіткнення. А є у нас зв'язківці, є абсолютно вірно. Вони не на лінії. Це професійні військові. Я от тут, наприклад, хочу сказати, що професійні, але чи приймають участь в бойових діях? Воюють чи не воюють? Давайте визначимо цю вони штуку. Вони просто працюють. Вони, да, давайте будемо говорити. Дивіться. Ні, ми йдемо взагалі зараз. Ні. Давайте, чому? Ми туди? Вони займаються чим? Вони займаються також забезпеченням. України. Абсолютно вірно. Дивіться. В деякому сенсі. Оператори байрактарів сидять в тилу. І ще раз, давайте чітко, що ми маємо на увазі. Визначимося і підемо далі. Давайте так, я мав від там скільки там більше, ну понад десяток виїздів в зону бойових дій з професійними своїми завданнями і 18. І скажу, що я не воював, ну я не кажу, я воював, я кажу, я працював в зоні бойових дій. Да? При тому, що я забезпечував потреби саме особового складу Збройних сил. Я не воював. І ніколи так не скажу. Тепер дивіться. І отут треба дуже тонка межа між тими, хто воює, саме воює. Я маю на увазі зараз всіх. Авіація зараз воює, да? ми маємо чітко це розуміти. Да, додалося, крім передньої лінії, там, другої лінії, там, третьої лінії. А це ті, хто, я думаю, так чи інакше можна віднести до тих, хто воює. Дуже багато служб тилових, в тому числі логістів, які виконують дуже важливу роль в цій війні. Але сказати, чи воюють вони, це велике питання. Правда? Ну, от ми просто ставимо знак запитання. Я не знаю, да, як це тлумачити, тому що те, з чим я стикався протягом останніх 5 років, саме з реабілітацією військовослужбовців після повернення з зони бойових дій, то я розумію, що різна ступінь ураження саме війною, в залежності від перебування
людини на війні. Так, тоді може, давайте я зараз тезу скажу, яка, можливо, просто підштовхне вас до того, щоб ми все ж таки в рамках теми програми, бо мені ж цікаво, чи кожен чоловік має йти воювати? Можливо, люди, яким кажуть слово «воювати», отак його і сприймають, що це в окопі з автоматом. А якщо ти йому скажеш, що, чувак, отам сидіти і управляти дроном, якщо ти це вмієш краще, ніж стріляти з автомата, це теж твоя війна, твоє військо, то тоді переможуть настрої Дмитра, що всі мають, так? Що ми всім там маємо знайти, як це, ну, застосування. По своїй спеціальності, дивіться, у нас є армія, так? Я ж не за то, ми зараз вернулися до того, що кожен повинен сидіти з автоматом і стріляти. Якщо ми всю армію загонимо, ми туди, так бачимо, під арту, то буде дуже погано. Я не так бачу це. Я бачу професійну армію. В армії професійна армія – це люди різних спеціальностей, професій. Де ми говоримо, це водії, це оператори байрактарів, це той же ПВО, да? ПВО і так далі, там, льотчики, неважно. Але це всі ми зараз перекрутили, розумієте, перекрутили на те, зробили, що я хочу всіх загнати в окопи. Я говорю про професійну армію. Що таке професійна тоді армія? Тоді у нас, Дмитро, є інше питання, і нам треба в цю площину. А як ми визначимо, от про це якраз, да, якщо ми говоримо воювати, а як ми визначимо зараз на рівні існуючої системи забезпечення резервів і сили засобів, да, оборони України, як ми будемо це виясняти, з'ясовувати? Хто на що здатний? Хто на що здатний? Ну тут питання. Дозвольте, є у нас центри комплектування, де по вусу ви стоїте на якійсь своїй спеціальності, і там написано, у вас прописано, хто ви по військовій своїй спеціальності. А якщо не було, якщо не було військової спеціальності? А якщо є потреба, ви водій. І вас призивають, ви пишете собі в цьому. А водія не потрібно, потрібен стрілок. Таке ж було. Що ми робимо? Можна зробити, можна перепрофілювати і перенавчити, вивчити його. І отут починається третя теза, про яку я хотів би поговорити. Я переконаний, виходячи зі своєї професійної діяльності, про те, що солдатом може бути кожен, воїном не кожен, воїнам треба народитися, да? І у нас виходить, що система, сьогоднішня система, якраз у цього добіру кадрів і так далі, на певні посади і тому подібне, професіоналів, які можуть забезпечувати технічні засоби, да, ведення війни, давайте об'єднаємо сюди і авіацію, і ПВО, і байрактарщиків, там, ну, да, що теж належить до авіації, і інших засобів логістичних, і штабною діяльністю. Цих можна набрати, але треба, щоб вони були в дефіциті. А дефіциту штабних підрозділів зараз, наскільки ми можемо судити, у нас не особо. Тоді лишаються підрозділи, яким треба безпосередньо бути присутніми в зоні бойових дій. І як ви абсолютно вірно говорите, що вся Україна зараз зона бойових дій, і діти розрізняють прольоти літаків і ракет, діти розрізняють, і жінки, і чоловіки, які тиловими справами займаються, і ті, хто працює на сільське господарство зараз, вони зараз теж перебувають в зоні бойових дій, тому що вона на всій Україні ведеться, у нас дуже така хитка межа. Чи може людина щось більше, тому що воїн – це нервова організація, помножена на досвід життєвий. Це нервова організація, помножена на життєвий досвід. Ми таких людей дуже багато знаємо, які зараз себе почувають як риба в воді. Ну, насправді, я без перебільшення. Я знаю таких військових, які зараз, перебуваючи в зоні бойових дій, почуваються надзвичайно ефективно, аплодую стоячи, але я бачу і зворотній бік. Я можу бачити тих людей, які відчувають, що вони не в ресурсі на якісь справи, на якісь дії. І нам треба розуміти, що таких людей більшість, які не можуть бути безпосередньо під постійним, да, тиском обставин війни. Як нам розібратися в цій ситуації? Чи готові ми на сьогоднішній день забезпечити чітке визначення?
Може людина чи не може? Здатна вона чи не здатна? Ну це дуже складно, тим більше, це, що це абсолютно нові виклики і нові умови, яких у нас до цього не було. Я ж перепрошую, я правильно розумію, Дмитро Анатолійович, я перепрошую. Я ж правильно розумію, що Росія супермілітаризована страна, країна, незважаючи на те, що ми теж 8 років у війні, але ми не зробили якогось великого прориву в цьому, тому що коли нам знадобилося там підвищити кількість військових, правильно, що ми територіальну оборону почали нею займатися тільки в 21-му році. Ми з коліна формували. Ну, тільки в 21-му році, правильно? І коли ми вже не формували, ми робили якісь штаби, а особового складу не було. Якусь підготовчу роботу. Бо я так розумію, що спілкуючись з воїнами ТРО, зрозуміло, що не встигли нічому дивіться, навчити. Я вибачаю, зараз ми прийшли до того. От ми зараз відокремлюємо. Да, є там у нас поняття воїн, військовослужбовець. Да, я це прекрасно розумію. Військовозобов'язаний. Є воїн, то, який його, будемо говорити, це життя, це сенс життя. Є у нас, будемо говорити, всі ми знаємо, війська спецпризначення, де збирають таких людей. Але є у нас підрозділ спецпризначення, в якому є також воїни. Є, всі служать, є люди, ті ж водії, є там, будемо говорити, логісти, є штабні ці службовці. Не оті Рембо, Рембо. Але в них написано там війська спеціального призначення. Так? А тепер дивіться, я із свого досвіду з американцями, ви знаєте, я общався, спілкувався давно, із спецназом їхнім. Як у них построєно все. У них спецназ займається тільки війною. А всі остальні логісти, водії, навіть охорона баз – це наймані працівники із, будемо говорити, цивільних воєнізованих організацій, які працюють по контрактам. І оцей процент… Вони присягу не складають, так? Ні, вони підписують контракт. Вони забезпечують там харчуванням, всіми все матеріальними. А ці, що воюють спецназ, вони воюють всі. І от коли ми були там, готували наших хлопців, вони там все, мені було цікаво, як устроєно. Вони, що їхні були тоді слова, це ще до війни. У вас, говорить, на здоровий роздутий підрозділ дуже малий процент воюючих, які не безпосередньо приймають участь в бойових діях. І нам, щоб отримати професійного такого воїна, Америка трата з бюджету від мільйона доларів в рік. На одного воїна? Це на одного. Правда, на Юнін дуже дорогий. На одного. А тепер давайте візьмемо нашу статистику. Ми зіткнулися із другою реальністю. Давайте не будемо путати, ми зараз от є воїн, там призвання, були вікінги, вони теж також воїни. Були серед воїнів ще кращі воїни берсерки, які були безбашні. Вони йшли завжди вперед, їм було, будемо говорити, от ми можемо вернутися навіть на ці. Я говорю про сучасні, про наші реалії війни. Про наші, звісно. І у нас є відсоток із усіх збройних сил, які пройшли професійну підготовку, як от навчені професійні ці. Давайте не будемо, нема 50 на 50. Нема. Менший відсоток. Нема. І ми будемо чекати. От у нас є лінія, да? Тут вони воюють, їх мало. І ми будемо чекати, поки вони принесуть нам перемогу, а ми будемо сидіти і чекати, що ж буде далі. Давайте, хлопці, ви повоюєте. А ми ж не професійні військові, і ми не можемо стати професійні, бо ми будемо переживати, що у нас з психікою щось не те случиться, ми переживати будемо, що спати будемо херовенько. Будемо сидіти, чекати, нехай професійні. А з такою чисельністю вони йдуть ордою, і нас мало, у нас шансів немає, то як вийти з такої ситуації? Добре, тоді давайте ще конкретизуємо. Я так розумію, що поки супервійськові і просто військові, так, професіонали воюють, у нас тут, трошечки глибше в тилу, має суперпрофесійно готуватися із мотивованих. Не розумієте, от у цьому навіть слові «військово зобов'язаний» уже якась мінусова мотивація, мені здається, є.
добровольців треба всіх отак брати. Давайте, хлопці, давайте готуватися. Ти не зможеш там, у тебе зором щось не то. Ти будеш оце. Ми не маємо втратити якихось, ну, людей, які самі прийшли. Отам, оце люди, яких ми втратили. Ми повинні готувати зараз отут. Оце, професіонали повинні отут готувати необхідну кількість і готувати всі резерви. Я вважаю, що підготовка повинна бути в кожного. Зараз. Це нічого немає. Ну, підготовку, яку ти зможеш примінити потім, не дай Боже, ото десь повториться в якомусь місті Буча, і ти вже будеш з якимись навиками, ти не просто підеш відсидіватися, ти будеш розуміти, що тобі треба взяти зброю і виступити. І може, іменно твій буде, будемо говорити, карабін буде твій рішаючий. Ти от не знаєш, як воно цим буде. Я думаю, що в цьому сенсі ми пропустили дуже важливу фразу Дмитра. Да? Скільки треба? Скільки треба? Звичайно, ми маємо скільки знати, треба. Скільки треба. І не ми, да, понятно, нам не доводитимуть цю інформацію, але я кажу, що скільки треба, це не всі. Друге, і ви також сказали дуже важливу річ, я скористаюсь цим. Ну, давайте спробуємо уявити собі таку ситуацію, що раз уже у нас там, значить, от не всі, ми знаємо, що є підрозділи тилові, які можуть бути, а там є кадрові військові в тилових підрозділах, правда? Ми ж тільки що про це говорили. То тоді можливо налагодити якусь внутрішню ротацію і в першу чергу військовозобов'язаними, які, наприклад, не мали тривалої служби в Збройних силах, які не готувалися до цього і так далі, так можливо, нехай їм поповнюються тилові підрозділи, а ті, хто тривалий час, десятками років, уже на військовій службі. Уже на військовій службі. Мають відповідний настріл, підготовку і так далі. Так хай не, ну, можливо, це рухається процес таким чином. Ну, це просто, я розумію, що це фантастика, тому що ніхто, ну, це, можливо, це я там Станіслава Лема там, да, зараз намагаюся пропихнути. Але я фактично кажу, що це було би тоді зрозуміліше. Правда, людина, яка приходить на військову службу, вона проходить кілька етапів звикання до цього всього. Потім їй треба тривалий час прокатувати через різні навчальні там, і так далі комплекси. І вже потім відбувається механізм компресії, коли людина вводиться там безпосередньо в бойові дії поетапно. Це досвід Ізраїлю, це досвід Сполучених Штатів. І я розумію, що ми говоримо про наші реалії. Але як вберегти? Як вберегти людей, я в першу чергу зі своїх позицій, да, звісно, для того, щоб вони встигли адаптуватися до реалій військової служби, до виконання наказів, до відповідних, до утримання там статутних своїх зобов'язань і так далі, і поступово рухалися в тому напрямку, в якому нам потрібно. А ви кажете зараз, наскільки я розумію, що це неможливо. Да? Ми не можемо переукомплектувати, наприклад, роти охорони, які вже там десятками років, наприклад, да, дехто несе там, ну, службу. Ми не можемо РМО переробити там у деяких, ну, підрозділах. Що таке РМО? РМО – роти матеріального забезпечення. Роти охорони і такі роти, вони воюють в підрозділах. Вони немає. Це то також військові. А ми беремо, давайте відокремлювати мухи. Хорошо. Туда, я розумію, про що зараз. Да, да. Не заганяйте мене в таку площину. Я розумію, що я тут трішечки теж починаю плутатися в цьому, а тим більше наші глядачі. От дивіться, є конкретний у мене приклад. Мій дуже добрий друг дитинства, він пішов теж з перших же днів, пішов у ТРО, його взяли і почали там готувати, там якусь форму видалену, коли все бігом-бігом потрібно було. Взяли. Я так і не зрозумів, чи то на якийсь 8-10 день все ж таки вирішено було зробити якусь медкомісію. І оці, а він, ну, приховував від усіх, у нього інфаркт. І коли це стало зрозуміло, йому сказали гудбай, хлопчик. Ну, хоча там, ну, під 50 років, 47 йому чи 46 років, ну, дядько такий здоровий. І він хотів.
І от його не взяли. А є навпаки люди, там, які будуть вигадувати собі хворобу. Може, ми оцій людині, супермотивовані, який, знаючи про інфаркт, він пішов, він це приховував, він хотів. От йому, може, його треба було обняти, сказати, слухай, а давай ми тобі оце, а може оце, ти нам дуже потрібен. От що йому не вистачало. А тепер дивіться приклад. Обираємо ми топографа. Обираємо там штабних працівників туди-сюди і приводимо із другого середовища, призвали ми людину. З вулиць. Так, да, і ми її підготовимо. Стільки треба людину підготовити, по-перше, щоб вона це все розуміла, і як буде вона виконувати ці професійні обов'язки. Підготовити бійця, стрілка. Легше? Легше. Скажіть, проще. Легше? А давайте я поставлю питання тоді, а ефективного стрілка? Ми кажемо, підготувати стрілка легше. А я питаю, а ефективного стрілка? Стрілка, який буде виконувати чітко наказ за тих умов, в яких йому знадобиться бути. І ми переконані в тому, що це зробити легше. Давайте чітко от зрозуміємо. Ми точно знаємо, ви як професіонал в цій справі, точно знаємо, що він зробить те, що ми від нього сподіваємося, чи це якийсь теж компромісний варіант. Які компромісні варіанти? Ну, от питання. Чого ми не мобілізуємо? Да? Ми не мобілізуємо льотчики. Да? От питання, є у нас, да? Є у нас пілоти. Да? Є пілоти. І ми зараз беремо, мобілізуємо мене, вас всіх, йдемо в пілоти. Я самоліт бачив, да, гарна штука, гарна, буду сидіти. А льотчика, пілота, який професійний, ми з нього будемо робити стрілка. Це ефективно тут буде. Питання в тому, і ми будемо готувати 3 роки льотчика, перепрофілювати, а того в стрілка. Я повторюю, є військові спеціальності. Кожен, хто на що вчився. Mm-hmm. Зараз ситуація вимагає це робити в пришвидшеному режимі. Так, я розумію, що раніше... Ми говоримо про те, хто геть не вчився, правильно? Да, от геть не вчився. Вірно. Є учебки, вони існують і зараз. Учбовий процес, який забезпечує. Тут треба розуміти деякі речі. Давайте тоді в деталі трошки вдамося, тому що ми кажемо фактично зараз, що всіх можна навчити бути військовим. Ну, от... Це ваша точка. І знайти йому... Давайте будемо чітко розуміти. І знайти йому ту зону примінення, де він... Це ж так і звучить. Ні, ви мене заганяєте. Я ж сказав, давайте, не практично всіх. Є люди, які, будемо говорити, я ж повторюсь, які вони фізично не можуть цього робити. Вони... Є моменти, які... Людину ти не можеш призвати. Хоча були, от Вадим каже, він з інфарктом, він приходить і він працює. Mm. Це таке вже, це вибір особистий. Да. Ну так це може його варто було би забрати, бо він нам треба. А це відповідальність на футболу і все. Розумієте, це відповідальність на командирові. З ним щось станеться. Ну давайте так, він після інфаркту. З ним щось сталося навіть в учбовому процесі, не на війні. І будуть командири. А як? Куди ви дивились? Ви бачили його особову справу? Чому ви довели до такого стану людини? Я проходив 14-й рік, коли людей після інсульта призивали. І я виводив зі строю, а він, я зразу не розумів, знаєте, гарячка, все це, він як ото п'яний такий. Я кажу, командира сюди, що це він? А він стоїть мені, цей чоловік каже, я після інсульту. Давайте, я говорю, рішайте, виводьте його зі строю. Було, це, будемо говорити, в кризові моменти такі, коли збирають усіх, а потім відсівають. Багато було набрано людей, які не по спеціальності, яких заганяли. Це все ми розуміємо. Якого можна було приміняти правильно в одному, його просто футболили, відправляли в другу сторону. Це вже моменти, всі кадрові питання по частинам. У нас є війська, да? У нас є піхота, у нас є артилерія, у нас є танкісти і так далі. От якщо їх всіх, вони готуються кожен по-своєму, їх взяти, почати, на вашу думку, давайте будемо тих виводити туди, того в танк посадимо, того в піхоту, що це буде? Я не знаю, я питаю, да, чоловіка, давайте, це буде хаос. Почекайте, тут є нюанс. Такий самий хаос може бути в будь-яких інших системах господарської діяльності. Давайте ми запитаємось зараз, якщо ми доукомплектовуємо медичними працівниками
виняткових спеціальностей бойові підрозділи, ми позбавляємо якоїсь частини цих медиків на місця. Цивільне життя позбавляємо. Тобто у нас цивільне населення з такою кількістю внутрішніх питань, вони лишаються відкритими. Да? Виживання країни і захист країни, і в тому числі перемога країни – це також питання тилу. Ну, бачите, ми тоді... Ми дуже важливу річ забуваємо, це та, про яку говорять і деякі військовослужбовці також, це та кількість людей, які треба на забезпечення одного військового, да? Налогоплательники, раз. А, перепрошую, якщо ми зараз будемо говорити, що всі чоловіки мають стати до зброї водночас, то у нас в тилу залишаться, я не, нічого не помиляюся, одні жінки і діти, ну, старіші люди, да? Тому це Дмитро, я достатньо, да, ви загинайте пальці. Крім того, є ще цілий ряд стратегічно важливих напрямків, які мають бути забезпечені в тебе. Це, перш за все, це медична галузь, да, це якісна освіта дітей, тому що ми нікуди це не залишимо, ні. Це забезпечення, скажімо так, сільськогосподарських робіт. Це теж, да, важлива штука. І ну, щоб всіх комбайнерів не можна забрати посадити на там. Логістика і ті виробництва, які зараз в Україні все ще працюють. І у нас тут виникає питання. Як в оцій всій масі тоді, можливо, треба планувати не тільки питання набору на військову службу, а ще й внутрішніх оцих от переведень і тоді переводити все вже на рівень плану? Ну, для чого, я перепрошую, для цього є бронювання. Але необхідних працівників критичної інфраструктури не можуть мобілізувати, забрати, тому що вони тут потрібні. Саме є так. Перелік спеціальностей і так далі. Я думаю, і це місцева влада. Я думаю, він ще більший має. Ну, звичайно. Я розумію, що треба тоді розуміти, хто критично необхідний, щоб не виявилося так, що у нас зараз сільське господарство залишиться, IT-сфера провисне. IT-шника навчити складніше, ніж стрілка. Але їх всіх так хочеться відправити на фронт. Але їх сильно хочеться, да, і більш того, у айтішника сумасшедше відшкодування, да, від його роботи в бюджет країни. Але скільки цих айтішників зараз потрапили на фронт? По-перше, сказав, що мобілізувати людей, кількість людей при необхідності, коли це в тому разі, коли є в нас 1000 кілометрів фронту і одномоментно ці всі пішли, тоді не буде важна не буде. Освіта, тоді не буде важні айтішники, тоді не важно нічого. Я говорю за оцей момент, не наразі, а от за оцей момент. Давайте виділяти. Я не говорю, що зараз всіх мобілізувати, вони там не треба, їм нема що там робити стільки. Але момент. Вони бути тут уже підготовлені. Їх тут просто дергати, там якісь дні виділяти, які це все повинні робити. Наші, будемо говорити, військові, і виділяти це время, собирати людей і підготовлювати, якось вводити. Це нічого, не відриваючи від свого основного виду діяльності. Зрозуміло, я погоджуюсь. А я говорю, зараз дивіться, не дай Боже, одномоментно в нас кордон увесь з Росією, Білорусією, подивіться, і одномоментно пішли, тоді, я говорю, за цей момент, тоді треба стати всім до зброї. Я не говорю зараз, а економіка в стані війни повинна робити в кризовому режимі, ставати на військові рейки. І тут є алгоритм дій. Продуманий. Ви залазите от туди, давайте вже. Є алгоритм дій, який робить кризова економіка, робить в кризовому режимі, в режимі війни. Коли стають всі на рейки, тоді і діти до 14 років стають за станки. Ви це розумієте. І жінки виконують роботу всі в тилу. Тому що всі йдуть на границю, йдуть від... воювати. Я погоджуюся. От, дивіться, ви мене загнали в момент той, що давайте там всіх, я сказав, от в цій ситуації, так, а не зараз. Ця ситуація має відповідь з того, що ви почали. Коли Київ був під загрозою, людям просто дали зброю. Всім причому. Всім причому. Всім, хто хотів.
І якщо раптом відбудеться така штука, питання не буде стояти. І це будуть непрофесійні військові, і це будуть навіть не військові формування. Київ показав, да, що просто всі пішли і зробили. Так треба готувати. Я за те, що готувати формування. Ну, отут, от бачите, не відриваючись від вашої основної роботи. Ми потихеньку все ж таки до компромісу дійдемо. Нам, ну я вже бачу, да, що ми знаходимо. Дивіться, я дуже хочу, щоб ми послухали точку зору однієї людини. От це з тих людей, які вирішили, що я по-іншому не можу. Бо це колишній народний депутат, зараз заступник голови Кіровоградської обласної ради Дмитро Лінько. В першу чергу, я вважаю, мають іти на службу і іти на фронт ті, хто це вміють, ті, хто хочуть і вмотивовані. Тому що невмотивована людина врешті-решт проявить себе недостойно і буде тільки обузою для свого підрозділу і для армії в цілому. Але в той же час ми повинні розуміти, що масштаб бойових дій і величезні втрати українських сил, вони спонукають на те, щоб все більше і більше людей долучати до військової служби, навіть попри їхню волю. Тому підготовка, моральна в першу чергу підготовка, що все-таки служба в армії – це не зразу трагічна загибель і так далі. Ні, це в першу чергу честь для кожного чоловіка бути захисником, підготовка військова, тому що людина, яка знає, як поводитися зі зброєю, як правильно себе захистити, вона більш впевнена в собі, і це додає і мотивації в тому числі. Так оця підготовка має бути обов'язковою, безумовно, для всіх цивільних, і ми вимушені будемо жити в ситуації воєнної напруги, навіть після закінчення військових дій. На жаль, не пощастило з сусідом, тому нам потрібно готуватися на прикладі інших країн, як то Ізраїль, де військова служба є обов'язковою для всіх громадян. Ми повинні змінювати культуру поведінки зі зброєю. Я вважаю, що ми повинні легалізовувати зброю для самозахисту, тому що у нас сьогодні криміналітет має можливість купити зброю, дістати її якимось чином, а люди законослухняні, на жаль, такої можливості не мають. І не мають можливості захистити себе, які не мають можливості, не мали можливості ті люди, які потрапили під окупацію через бюрократичні, через складнощі отримати зброю в той момент, коли вона потрібна, вони не мали можливості захистити себе, захистити свої домівки і державу врешті-решт. Тому нам потрібно змінювати ставлення до армії, до зброї. Це не є чимось одразу небезпечним, це є необхідністю нашої, для виживання нашого. І той момент, наприклад, що сьогодні чоловікам заборонений виїзд країни, це примусовий так само момент, вимушений момент. Але важливо розуміти, що це робиться для того, щоб країна вижила. Тому що не тільки військовослужбовці, які захищають країну на фронті, вони є основою безпеки нашої країни, але й люди, які працюють на місцях, які підтримують економіку, платять податки в бюджет. Всі ці люди, вони працюють на оборону, на захист країни, на те, щоб країна вистояла. Тому важливо, щоб кожен на своєму місці працював сумлінно, готувався до того, що в разі чого, якщо буде необхідність, він повинен бути готовим взяти в руки зброю. Але на сьогодні такої необхідності всім одразу воювати точно немає. От мені здається, що якраз десь посередині між вами оця точка зору. І, ну, давайте, по-перше, прокоментуємо. Андрій. Угу. Я не перший раз вже чую, що ми маємо орієнтуватися на ізраїльський опит, досвід. Ну, а чому не на швейцарський тоді? Да, така чому Америка? Знаєте, в чому справа? Тобто, я маю на увазі, що якщо порівнювати насправді конфлікт в Ізраїлі і в Україні, ну, от, то це різні речі. Да? Тобто ми не можемо їх порівнювати, і тут складно уявити, як би ізраїльтяни себе почували, якщо б у них був такий сусід, як у нас. От мене, ну, це трошки так, да, дивує. От постійне порівняння, я знаю, вже це, ну, це певні такі шаблони. Окей. Стосовно другого питання, що мене, я думаю, що нам треба бути просто всім обережніше з узагальненнями. Я вже, ну, це така моя позиція, да, і зокрема людям від влади. Узагальнювати треба дуже уважно. І якщо ми хочемо, третє, мабуть, те, що якщо ми хочемо, щоб поповнювалися бойові підрозділи, да, і це викликало якомога менше
протидії з боку там, да, людей, в яких може бути заохочена армія на сьогоднішній день. Мені здається, що самі підрозділи мають виходити на суспільство з якимись проханнями, як це робиться в Америці, з палатками морської піхоти Сполучених Штатів. І з запитом таким. А де людина може підійти, ознайомитися з переліком спеціальностей. Так це відбувається, поправити. Підходить і дивиться переліку спеціальностей, ким вона може бути. Де може знадобитися? Де вона може знадобитися, і вона йде з зацікавлення приймати участь саме так. Я думаю, що це доцільно було би. Я бачив, до речі, подібні звернення, там, здається, від 95-ї бригади з'являлося щось в мережі і так далі. І це, мені здається, доцільно, тому що, оскільки комісаріати, да, там, зараз це там, центри комплектування не надають цю інформацію або не можуть її надавати в якомусь сенсі, то тоді нехай, можливо, якісь інші органи це роблять, да, і надають цю інформацію, ми, можливо, матимемо менший суспільний спротив і більше розуміння того, де нам хто потрібен, правда, да? І не буде ніяких там таємниць в цьому сенсі. Людина підійшла, подивилася, можливо, вона поводиться. І чому ще важливо уникати узагальнень, тому що ми розуміємо, що після того, як це все закінчиться, ми маємо якимось чином зберегти молодь в Україні. Тому що має бути якийсь і результат того, що люди просто, ну, ті, хто зараз відчуває, що їм тут некомфортно, в оцих умовах, да, як ми кажемо, like Israel, типу як в Ізраїлі, і людина собі малює таку жутку картину, що, вибачте, ну, дуже важко це в своїй голові помістити. Тому дуже треба обережно, мені здається, з узагальненням треба обережно. Стосовно постійного планування, я думаю, що вже час настав, що ми маємо бачити критичні якісь нюанси в тилу і забезпечити критичні необхідності на фронті. Робити це висновки, то ви все ж таки, ну, ви погоджуєтеся, що ми всі маємо бути готовими до того, що ми знадобимося. А готовими – так. Але і непрофесіонали теж мають знайти для себе питання готовності. Знаєте, от вже навіть з початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей вважали себе готовими. Протягом якогось часу могли змінювати свою думку. Розумієте, така межа. Чи змінив свою думку Дмитро зараз? Скажіть, будь ласка, 14-й рік, так. Ну, да, всі пережили. Ми тут, будемо говорити, його не так пережили. Тут воно пройшло десь близько, там, відголоски, да, були там втрати, але воно не було тут так близько, біля нас. Угу. І потім, я це бачив, я бачив, яка була динаміка цього росту, спаду. Потім відтіснились, і війна затихла, стала така, пам'ятаєте, да? І 16-й рік. Із 16-го року, і вона стала просто на такий, будемо говорити, на паузу. Латентальний. На паузу, да. І в нас одна біда, дуже погано роблять висновки. Ніхто не подумав. Ти пам'ятаєш, говорив завжди, є час, готуйтеся для себе, не треба так. Для когось, для себе. Забезпечте свою безпеку. Стільки я був у вас раз на передачу і це говорив. Забезпечте мені то зброю, там були дискусії, що чи вона треба, не треба, да, вона треба. Я стою на своїй думці, да, вона треба. І треба, щоб у кожного була та зброя, і він нею володів так само, як ложкою в столовій. Бо це інструмент. Це слушна думка. Це інструмент. І він повинен працювати цей інструмент і працювати, стояти на сторожі вашої безпеки, так. Вашої родини. Це повинно бути. Але ніхто не хотів цим займатися. Ніхто. Потім ми зрозуміли після 24 лютого в Бучі, ой, що ми наробили. Чому ми почали з коліна формувати тероборону, згрібати всіх туди людей там з вулиці. Вони самі прийшли. Самі прийшли. Неважно, самі поприходили, а потім, ого, а що нам з цим робити? Давайте кудись цих людей дівати. А люди, я говорю факти, люди, отримавши зброю в теробороні, кажуть, о, все, поки ми пішли додому. Який додому в Збройних силах? Так ми ж тероборона, ми взяли зброю, правда? Ми підемо додому, якщо прийдуть до нас, ми будемо їх зустрічати. А тепер ми говоримо
про збройні сили і про людей в режимі глобальної війни, яка зачепила кожного. І як вона повинна бути реагування, і які повинні ми зробити з цього висновки насамперед. А ми їх повинні зробити зараз дуже швидко, в кризовому стані. От як ото на війні, на адреналіні ми повинні робити висновки і швидко виправляти свої всі помилки. Професійна армія – це дуже класно, але професійну армію треба готувати. У нас нема часу готувати її професійно. Ми можемо взяти ізраїльську модель, американську, швейцарську, любу. А я говорю про те, що ми повинні зробити свою модель. Свою модель, яка буде ефективна. В мирний час професійна армія буде підтягувати мотивоване населення і мотивувати всіх захищати. Тому що другого вибору немає, коли на вас нападуть, треба захищатись. І за країну, я взагалі, як кажуть, там піду вмру за країну, кажуть, дурак, убивати треба так, за країну, точно. А не вмирати. Все правильно. І до цього повинен прийти кожен. От мені здається, що ми зараз в правильній тональності підійшли до фіналу програми. Наш проєкт називається «Нові правила». Нові правила дійсно такі. Я, ну, мені здається, давайте я підсумую. Мені здається, що я правильно зрозумів. Все населення має бути готовим до спротиву. Ті, хто мають таку змогу, і ті, хто потрібен Збройним силам, мають бути навчені. Ще задовго до того, як вони знадобляться. Коли знадобляться нам люди, нам знадобляться вже навчені чомусь вони люди. Вони самі прийдуть. Да, вони, або вони самі прийдуть. Воювати отам напередку мають ті, хто краще за все робить це. Вся країна має їх забезпечувати. Це перший ешелон і є підтримка. Ну от мені здається, що ми в такому разі виконали свою функцію цієї програми. Від себе скажу, що я буду радий, якщо я не свої патрони буду вистрілювати у вас на стрільбищі, а ті, які дасть держава, щоб я тренувався, бо вона буде розуміти, що це мені вас, потрібно. Вас буде велике бажання тренуватися. Бо такі у нас зараз в країні нові правила. Я дякую всім за увагу, дякую експертам. До наступних зустрічей.